Вони терплять заради дітей, тим самим наражають їх та себе на небезпеку, думаючи, їх осудять рідні та друзі, або будуть нікому не потрібні, крім коханого тирана. Так про жертв насилля говорять лікарі. Жінка, двоє дітей, яка зверталась до мене не суто з якогось там насилля. Вона приховувала цей факт вже, коли потім ми в бесіді з нею розговорилися. От тоді вона потім вже розповідала, що є насилля. Ну, в той момент вона не хотіла нікуди звертатись. Я їй надала контакти, теплі контакти, тобто там, де її точно приймуть, і не звернулась вона, але це було її рішення, я не могла на ньому наполягати. Але потім вона до мене ще раз зверталась, і я бачила, вона розповіла, вірніше, що вона все ж таки того чоловіка, вона розірвала з ним стосунки. Крім психологічного насилля, поширене і сексуальне, особливо на окупованих територіях, зазначають медики. Під час окупації, тому що наше місто було під окупантами, і буквально через 2 тижні до нас стали звертатися дівчата щодо фіксації фактів саме сексуального насилля. Коли окупанти прийшли до жінки, яка проживала одна з дитиною, з підлітком, наставили на дитину автомат і вимагали надання сексуальних послуг. Близько 30 сімейних лікарів Дніпропетровської та Запорізької областей зібралися, щоб поділитися історіями своїх пацієнток. Обговорили, як швидко та якісно діяти в разі виявлення насилля. Для медиків створили курс, розповідає керівниця проєкту Вікторія Петрова. Покрокова інструкція, як допомогти постраждалим і куди звертатися. Це тема, яку актуально піднімати у будь-який час. Тому що це те, від чого потерпають люди, і статистика нам говорить про це. Власне, на заході я говорила про те, що 67% жінок в Україні, за даними ОБСЄ, пережили сексуальне насильство, і лише 17% цих жінок знають, куди їм звертатися за допомогою. І я вважаю, що ці 50% точно потребують втручання. З початку Великої війни кількість звернень зросла, наголошують в обласній прокуратурі. Здебільшого насильниками є окупанти. Що стосується сексуального насильства в збройному конфлікті, то масштаб у нас такий, що на сьогоднішній день було зафіксовано 241 факт сексуального насильства. І так вже зазначалося, що ними є чоловіки, такі жінки. Чоловіків 91 особа встановлена, жінки 150, неповнолітніх 13, з них 12 дівчат, одна один хлопчик. Курс доступний не лише сімейним лікарям, а й іншим спеціалістам, кажуть організатори. Знайти його можна на сайті Академії Національної служби здоров'я України. Саме завдяки їм і з'явилася покрокова інструкція порятунку. Після навчання фахівці отримають сертифікат. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».